Засвіти в серцях наших, владику чоловіку любче, нетлінне світло твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої євангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне тобі. Бо ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі слава воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем. Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь до своїх учнів. Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, Він творить діла, віруйте, що я в Отці і Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте. «Істинно, істинно кажу вам, хто в мене вірує, той діла, які я роблю, робитиме, а й більше від них робитиме. Бо я йду до Отця, і все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у Сині. Зроблю все, чого б ви не просили в моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді, я проситиму Отця. І Він дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки Духа істини, якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо Він перебуває з вами і у вас буде. Я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи і світ мене уже не побачить більше, ви ж мене будете бачити, бо я живу і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій отець любитиме, і я його любитиму, і сам об'явлюся йому. У сьогоднішньому слові, яке супроводжує наш літургійний день. Наш, наш день із Господом, ми чуємо слова Ісуса, в яких запрошує ще, на, ще раз нас переглянути наше життя, наше покликання. Тобто переглянути дар або усвідомити дар, який ми отримали. У Слові Ісусовому, якщо ви мене любите, відчуваємо в цьому запитанні, неначе. Запитання до кожного з нас, щоб ще раз поглянути і відповісти за дар, який ми отримали, за покликання. Є єдиний спосіб, щоб розуміти, або самому собі відповісти, якою любов'ю люблю Господа, якою, якою любов'ю є моє життя до Господа, відповідь Ісус одразу дає. Можемо побачити тільки в тому, чи зберігаємо те, що Ісус сказав, чи зберігаємо Його заповіді, чи зберігаємо те, що... чи пам'ятаємо. Те слово, яке Він казав, те, чого він нас навчав, чи маємо свідомість того, що ходимо у Його дусі, що перебуваємо у Його присутності, що це Він нас супроводжує, Він нас неначе виштовхує до місії, і Він нам допомагає її виконувати. Окрім цього, сьогодні Ісус пригадує нам ще одне можемо сказати, ще одну. Показує і вказує нам на ще одну допомогу або вчить нас, як правильно молитися. Будь-що, що просимо в Його ім'я, Отець дасть нам, тому що Ісус стає перед нами як Той, хто в небі є по правиці Отця, щоб заступатися за нас, щоб бути посередником між нами а Отцем, щоб відкрити нам дорогу до Отця, бути тою істиною, яка допомагає нам. Відкрити Отця. Ми є, перебуваємо в часі на очікування, на зіслання Святого Духа ще раз, щоб подякувати за дар, яким Господь нас нам, назнаменував, учинивши кожного з нас воїном Христа, Духа, який є правдою, який вчить нас істини, але Духа, який вже в нас перебуває, тому що ми прийняли Христа і йдемо за Ним. Господи Ісусе, дай нам Твого Святого Духа, щоб ми могли, ходячи у Його світлі і силою Його світла, свідчити правду про Тебе і свідчити дар, який ми отримали, прощення гріхів, усиновлення, а також перебування у Твоїй присутності завжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.